Вітаю всіх телеглядачів. Ви дивитесь програму «Соціальні пріоритети». Сьогодні тема нашої розмови – власні пенсійні накопичення як альтернатива державної пенсії. Адже восени минулого року розпочалася пенсійна реформа, і тепер українцям доведеться працювати довше, а отримувати менше. І продовжити розмову я хочу з гостею нашої студії. Це фінансовий консультант Валентина Коломієць. Пані Валентина, вітаю вас. Вітаю вас. Ну, от, власне, і така тенденція спостерігається не лише в Україні, а й по всій Європі, тому що вже не думали, можливо, глядачі, що в нас найгірше. Але справа в тім, що сучасна молодь в перспективі буде виходити на пенсію в 65 років, 70 років. От як потім буде вирішуватися ця сьогоднішня проблема і вже потім та, яка виникне при виході на пенсію? Так, дійсно, це питання у нас на сьогодні є актуальне, і ми маємо проблему з дефіцитом пенсійного фонду. Так як ми зараз знаємо, що в 2004 році Верховною Радою було прийнята в першому читанні пенсійна реформа, і в 2011 році вона була вже поступово впроваджена. І основною задачею цієї пенсійної реформи є вирішення проблеми з пенсійним віком, по-перше, і, по-друге, з кількістю коштів в бюджеті, саме в пенсійному фонді. Чому виникла така проблема? Вона, перш за все, виникла в зв'язку з тим, що кількість працюючих на сьогодні майже однакова з кількістю пенсіонерів. І дійсно є великою проблемою, коли відрахування, які сплачують працюючі, недостатні для того, щоб сплачувати пенсії теперішнім пенсіонерам. І чим більше, тобто чим далі з кількістю років, тобто через 10-20 років, ця проблема буде більш гострою і актуальнішою. Чому саме так? Тому що зараз починають люди виходити на пенсію, які були які народилися в 45-67 роках. Адже ми знаємо, що тоді був бебі-бум після війни, і ці люди зараз поступово виходять на пенсію. Кількість їх зростає. Кількість робочих людей, які працюють, тобто людей, які сплачують пенсійний фонд, зменшується. І тому ми маємо на сьогодні таку проблему. І як ця проблема буде вирішуватись у нас? Вирішуватись допомогою накопичувальної системи. Ну от, що в порівнянні ми говорили, що європейський досвід, так, то чи значна різниця на ринку і в законодавчій базі існує у нашій державі і вже в Європі, яка, власне, я думаю, до цього прийшла раніше, ніж ми? Так, дійсно, в Європі накопичувальна система працює вже століттями. І так як ми маємо європейський досвід, там з першої заробітної плати кожна людина відкладає собі окремо додатковий рахунок на пенсію. Ми ж сьогодні маємо поки що тільки солідарну систему. Тобто ті гроші, які людина сплачує в пенсійний фонд, виплачуються тільки після виходу на пенсію. Ця ж накопичувальна система, яка працює в Європі, є плюсом її те, що дійсно відрахування є добровільними і не прив'язуються до пенсійного віку людини. От які переваги? Тому що для українців, власне, поняття накопичувальної системи нове. То як зараз переконати, що це дійсно краще? От які переваги накопичувальної системи? Так, взагалі накопичувальна система, що це таке? Тобто, взагалі вся ця система, пенсійна система, трьохрівнева. Перший рівень, тобто планується ввести трьохрівневу. Перший рівень – це та солідарна пенсія залишатиметься, тобто відрахування, які будуть надходити до бюджету, до пенсійного фонду, вони будуть сплачуватись пенсіонерам по виходу, тобто по віку. Кожен буде мати мінімальну пенсію. Далі другий рівень відрахування від 2 до 7% буде відраховувати кожен собі на персоніфікований рахунок. І також вони будуть виплачуватись уже після виходу на пенсію. А саме третій рівень – це добровільне недержавне пенсійне страхування, є накопичувальним, власним. І на сьогодні дуже цікаво, якщо порівнювати з Європою, там давно вже працює ця система. І цікаво тим, що отримуючи державну пенсію 1000 гривень там, чи 1500 гривень мінімальну, то накопичувальну можна собі отримувати 5-10-20 тисяч, в залежності від того, скільки людина собі зможе відкласти і на протязі якого часу. Як будуть, чи надійно будуть захищені кошти, оці власні накопичувальні, які вже людина собі відклала, і потім який ризик того, що вона вже буде отримувати ось ці 5-10 тисяч, якщо вона змогла їх собі такі заощадити?
Звісно, це актуальне питання, так як ми знаємо, що в Україні було багато випадків і з Радянського Союзу, тобто ми маємо негативний досвід, і різних компаній, які на сьогодні рік-два працювали і зникали з ринку. Але кошти, які люди відкладають собі на пенсію, повинні бути в тих компаніях, в тих фондах, які на сьогодні працюють уже не один десяток років на ринку, і які на сьогодні захищені. І бажано, щоб це були фонди чи компанії з іноземними інвестиціями, які вже працюють по всьому світу 10, 20, 30, 100 і більше років. Тобто потрібно, щоб внести до розуміння людей, що довіряти потрібно надійним фондам, надійним компаніям. Пані Валентино, ну я думаю, ця інформація зацікавить, в принципі, і молодь. Вони більш такі відкриті до нововведень, то з якого ж віку, але ж і не лише молодь, я думаю, з якого віку краще починати накопичення? І якщо не з молодого, то чи не запізно вже, наприклад, людям, які працюють, це починати? Звісно, як в приказки, час – це гроші. Тобто, і тут можна навести добрий приклад, що якщо з першої заробітної плати відкладати кожного 10%, то по виходу на пенсію людина буде досить забезпечений, не буде надіятися на державну пенсію. І чим раніше, тим краще. Чому краще? Тому що чим більше строк, за який людина може відкладати, тим меншими сумами вона може відкласти значний капітал. А чим менше років їй залишилось до виходу на пенсію чи до того строку, з якого вона хотіла б отримувати додаткову пенсію, тим більшими сумами. Як приклад можна навести, наприклад, якщо людині 20 років, то це може бути і 2 тисячі, і 2,5 в рік. Якщо ж людині вже 40-45 років, то для того, щоб отримувати місячну пенсію 2-2,5 додатково, то їй потрібно вже відкладати 5-6 тисяч. Тобто в два рази більше. Ну і види компаній, і якщо ми говоримо, то що потрібно, от, наприклад, мені зробити для того, щоб відкрити ось такий власний рахунок, куди звернутися і що написати, подати, яку документацію? Взагалі, на сьогодні в Україні законно працюють три основні види компаній, де можна собі додатково отримати, тобто додатково накопичувати на пенсію. Перше – це недержавні пенсійні фонди, але вони ще не досить розвинені на сьогодні на Україні. Друге – це банки, які мають довгострокову ліцензію. І третє – це лайфові страхові компанії. Саме на третьому пункті хотіла б більш детальніше зупинитися. Чому? Тому що такі компанії дають, крім того, що гарантованого відсотку щорічного на вкладені гроші, вони ще дають страхове покриття протягом всього строку, на який людина вклала цей договір. Тобто дві сторони медалі. З однієї сторони накопичення, а з другої сторони захист близьких, захист сім'ї і себе в першу чергу. Тобто я розумію, що вони дають гарантії на досить тривалий період. Так. Тобто, і якщо, наприклад, людина на сьогодні хоче звернутися, то є і офіційні представництва цих компаній. Тобто на сьогодні ця система вже працює на Україні вже більше 10 років. І що для цього, для укладення такого договору потрібно? Так. Потрібно паспорт, код, документи, певна сума в рік, в залежності від того, наскільки людина хоче собі відкласти, прораховується консультантами. І згода клієнта. В Житомирі ось. В Житомирі, так, в Житомирі є представництво. І куди можна звернутися? Чи багато зараз людей, чи охоче звертаються і користуються такою послугою? Ви знаєте, що останнім часом все більше і більше людей дійшли до того, усвідомили, що їм потрібно подумати про себе самим, що вже держава про них не подумає. Що дійсно ми не будемо мати ту пенсію, яку мали наші навіть батьки чи бабусі, дідусі. І чим, як то кажуть, ближче до того часу, чим далі, так, звичайно, чим ближче до пенсійного віку, тим більше це гостро для людей стоїть, це питання. Тим молоді люди ще не зовсім думають, але теперішнє покоління, наше покоління, уже на сьогодні більш усвідомлене. Воно думає тільки, що дійсно ми самі думаємо про себе. Тобто люди думають, що я подумаю про себе і все буде гаразд. І дійсно в Житомирі кількість клієнтів з останнім часом, тобто за останні 2 роки, зростає. І не тільки в Житомирі, така тенденція по всій Україні. А якщо
Зможете сказати думку власне Державного пенсійного фонду, як Державний пенсійний фонд сприймає ось такі накопичувальні ініціативу недержавного пенсійного страхування? Позитивно чи... Ви знаєте, що на сьогодні, в принципі, Державний пенсійний фонд, якщо не, тобто, нічого поганого не бачить в тому, що люди собі відкладають. Навіть плюс є. Чому? Тому що кожна держава зацікавлена в тому, щоб на пенсії люди жили добре. І пенсіонери не чекали підвищення пенсії на 10 гривень. Тобто, і держава навіть стимулює людей відкладати собі на довгий строк, стимулює податковим кредитом, тобто поверненням частини вкладених коштів, тобто держава компенсує частину вкладених коштів за рік. Тобто є такий пункт в законі. І я думаю, що є різниця, де працює людина в державній установі, в приватній установі для такої для укладення договору на недержавне пенсійне страхування, чи немає? Немає різниці. Це може бути як і самозайнята особа, як і приватний підприємець. І людина може працювати будь-де, може навіть ніде не працювати, але відкладати собі на пенсію. Ну і на завершення нашої розмови ще можливо ваше звернення до глядачів стосовно нашої теми. Що його варто порадити, що відкладати потрібно вже сьогодні і думати про себе кожного дня. Кожного дня ми повинні думати, що держава це й добре, але власні накопичення, власна пенсія тільки в наших руках. Дякую вам, пані Валентина, за цікаву інформацію. А нашим глядачам нагадаю, що гостею студії була фінансовий консультант Валентина Коломієць. Наша програма завершена. Приємного усім, гарного настрою. В студії працювала Ольга Степуренко. До побачення.